Підсолодити людям життя у прямому сенсі цього слова кожного дня прагне ця жінка. Світлана Плєхова – головний технолог цукрового виробництва. Щоденно вона контролює всі етапи виготовлення солодкого продукту. Для того, щоб перетворити буряк на цукор, має пройти доба, каже фахівець. Спочатку буряк доправляють на завод на гідротранспортері, потім овочі проходять мийку та очистку. Після процедури зваження за справу береться бурякорізка. Потім із овоча вичавлюють сік та перетворюють його на сироп, який після кристалізаційного відділення стає цукром. Таким чином, за день одне підприємство в середньому виробляє 300 тонн продукту, додає Світлана. Робочий день мій починається о 7 ранку, приходжу на завод, обходжу всі станції, аналізую процес, що відбувалося протягом ночі, так як в нас доба розбита по 12 годин на дві зміни, тому вранці приходжу, аналізую, що було ночі, і якби робимо виводи, міняємо в режимі, якщо щось потрібно. Цукрових виробництв на Харківщині нараховується 6, каже Олександр Недзюр, керівник департаменту агропромислового розвитку ХОДА. Під цукровий буряк цього року було відведено 24 тисячі гектарів землі, з яких на сьогодні зібрали 705 тисяч тонн врожаю. Попереду ще 30% збору. З усієї цієї сировини планується отримати 125 тисяч тонн цукру, додає чиновник. Та біда, яка нас, може бути, не біда, але все-таки якби неприємність, яка нас постигла, це неравномірність випадіння осадків в цьому році. Многі районы, начиная с мая месяца, продуктивных осадков не видели, в принципе. И поэтому это отразилось на урожайности сахарной свеклы. Где-то на 100-150 центнеров к прошлому году, в этом году мы получили урожай меньше. Погодні примхи вплинули і на якість продукту, каже Юрій Ільченко, генеральний директор асоціації «Харківцукор». За його словами, спекотне літо зробило буряк більш цукристим, але все це не дуже відбилося на вартості солодкого овочу. Фактично заводи, хто закупає, це власне, хто закупає, то десь ціна в середньому 1000 до 1050 за тонну. А 1050, а мінімально 757, то тепер цукор должен бути сьогодні по ціні бути приблизно 14,50. Оптова ціна, я маю в виду. Фактично вона опустилась. Усього ж по Україні працює 44 цукрових заводи, додає чоловік. Харківщина знаходиться на другому місці по кількості виробленого продукту. Також вітчизняний цукор користується попитом за кордоном. В минулому році солодким продуктом із нашої області ласували у Греції, Індії, Китаї та деяких африканських країнах. Світлана Єченіна, Михайло Воронков, агентство телевидения новости.